Лондонський аеропорт Хітроу відновив роботу після вчорашнього повідомлення про появу дрона над злітно-посадковими смугами. Нині всі рейси відбуваються за узгодженим графіком. Безпілотники над лондонськими летовищами з'являються вже не вперше. 20 грудня вони спричинили хаос в аеропорту Гатвік. Там люди через масове скасування рейсів опинилися у пастці на 32 години. Виявити жартівників, які керували квадрокоптерами дистанційно, правоохоронцям досі не вдалося.